Рівень води річки Уж, яка протікає через Перечин, вже піднявся на декілька метрів. Як результат, підтоплено кілька десятків будинків та двору господарств. Внаслідок значних опадів сталося вже вилив річки Уж на заплаву, що призводить до того, що потічки вже не можуть витікати, і вода вже повертається назад у місто Перечин. Як бачимо, вже от 5-6 будинків двору господарств підтоплених. Якісь роботи по відкачці неможливо проводити, бо нема куди, поки вода не спаде, ми не маємо куди відкачати. Так що на даний час допомагаємо населенню виносити майно у безпечні місця. Міський голова, який прибув на місце події, зазначає, населений пункт востаннє так потерпав від води в 90-х роках минулого століття. Зараз ми бачимо ситуацію, коли потічки в місті справляються, і сток води йде, але річка вийшла з берегів, і з річки починає в нижній частині Перечина вода поступати у саме місто. І таким чином стримує воду, яка витікає з міста, і навпаки ще штовхає воду у місто. І ми бачили, що вже навіть є такі дворогосподарства, де прийшлося евакуювати тварини, людей і так далі. Також внаслідок стихійного лиха підтоплено водозабір, а тому мерією міста було прийнято рішення про припинення водопостачання для запобігання потраплянню брудної води у мережу. КП комунальних здійснюється підвоз питної води. Забирають воду і підвозять жителям питна вода, де є необхідність. А поки рятувальники працюють на місці події, перечинці самі намагаються якось впоратися з наслідками стихії. Місцевий житель Іван Іванович пригадує, що у 1998 році була подібна повінь. І також у листопаді. То не цьогорічна проблема, то проблема вже роками тут є. Що ти можеш зробити? Де то є ще природа. У нас в Закарпатті все-таки були води великі. Паде дощ, вода піднялася, пчоло тут. Пасіка була, пчола почала топити, людей вдома немає, ми прийшли їм допомогти, щоб пчола не подихнули. Вони вже вулики були почти всі у воді. У мене затопило підвал і до кури вода вже підходить. І огород затопило у мене, але у хаті немає води. А така ситуація склалася на одному із підприємств населеного пункту. Пересуватися по території заводу можна було виключно на габаритному автотранспорті. Тут уже ми давно планували, що взяти кругом нашої території, зробити обваловку, зробити типа дамби, яка би нас огородила від цього. Бо от тепер понесли досить такі убитки великі, тому що не лише от дрова плавають, наші забирає, і матеріал там кругляк забирає, мотори вже у воді, все, тепер то все в нас виллється у хорошу таку копійку. Міський голова Перечина зазначає, що жителям міста компенсують збитки, завдані стихією. Звичайно, ми вже повідомили через сторінки і через сайт міської ради про те, щоб люди звертали, щоб ми знали, де комісію направляти, будемо обстежувати і будемо людям компенсувати які збитки. Бо якраз весь урожай зібрали, і найбільше страждають підвали зараз, погреби, де зберігається сільськогосподарська продукція. Не краща ситуація і в районі. До деяких сіл в'їзд був практично паралізований. Наприклад, до села Зарічево. Практично на початку розлилася річка і потрапити на легковому автомобілі або пішки у населений пункт практично неможливо. У самому населеному пункті справи не краще, хоча багато місцевих жителів зазначають, що напередодні було набагато гірше. До теперішнього часу вона повністю була, як були прийшли скоріше годину, десь півгодини, ви були побачили все у воді. Там видно всі дрова, як понесло, от дошки, ледве повибирали, все забирало. Страшний ужас. Вся картопля в воді, буряки, морква. Бачили сте, що з того буде. Я внизу подивилась, там все погниє. Почала вона все піднімати, почала бути гнатити, і все там бути застопорило, і все, вона все це розуміє. У нас немає де дівати, та й почало тут. Канали забило там. Головна проблема в Зарічеві, за словами сільського голови, у неспроможності існуючих шлюзів пропустити такий об'єм води. Далася в знаки і засміченість стоків. Тут як дамба, шлюз такий, що не вміщалася вода. І за то водники підсосні тут і станції привезли, щоб перекачувати воду. Цілу ніч перекачували, бо якби не перекачували ту воду, то взагалі
там, я не знаю, що б то було. Там вода практично в той шлюз не вміщається. Там треба або його збільшувати, або ще десь робити, бо там далі по вулиці Духновича, де почали відкачувати теж воду, другий насос поставили, там взагалі шлюза нема. Варто сподіватися, що найближчим часом опади припиняться і рівень води у краї нормалізується.